Вітаю усіх на хвилі Київ-ФМ, а також тих, хто дивиться нас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Ірина Главацька. Я запрошую усіх вас до розмови у межах нашого нового проекту «Ком'юніті Ток». Кілька слів про сам проект. Київ-ФМ як суспільний мовник громади створює майданчик для обговорення важливих тем життя нашого міста. Це платформа для оперативної та якісної комунікації міської влади, громадськості та громадянського суспільства. Ми запрошуємо до обговорення актуальних тем усіх, кому небайдужий Київ, хто прагне долучитися до подолання сучасних викликів і разом працювати над розвитком нашого міста. Такий формат для ефіру радіостанції дуже незвичний, тож, зізнаюся чесно, ми усією командою так само трішечки хвилюємося, аби все вдалося і цей проект став не лише цікавим, а й корисним для киян. Тема нашого першого випуску – діалог про ідентичність від декомунізації та деколонізації до національного усвідомлення. І я із задоволенням представляю сьогоднішніх наших спікерів. Це Вікторія Муха, депутатка Київради, голова постійної комісії з питань культури, туризму та суспільних комунікацій. Добрий день вам. Добрий день. А також Олександр Алфьоров, історик та офіцер ЗСУ. Добрий день вам. Доброго здоров'я. І принагідно одразу хочу подякувати за наш захист і за те, що ви сьогодні робите ви, дякую, тисячі, пані. Сотні тисяч українців. Ще так само зауважу, що наша розмова відбувається в змішаному форматі, окрім спікерів, які сьогодні у студії, фізично. У нас ще є учасники діалогу, яких ми будемо долучати до розмови онлайн. Зокрема, це моя колега, радіоведуча, авторка низки проєктів про історію України Ірина Ганах. Іро, вітаю тебе, будемо раді чути сьогодні твої запитання і твої коментарі. Вітаю, друзі, рада бути сьогодні з вами в ефірі. Зауважу ще і нагадаю для всіх, хто зараз нас чує і хто, можливо, пропустив ось цей запуск, що долучитися киянам необхідно, щоб долучитися до нашої розмови, киянам необхідно було зареєструватися за посиланням, яке було опубліковане на сторінках соціальних мереж Київ-ФМ. Якщо ж цього разу ви не встигли, реєструйтеся на наступну п'ятницю. Ну а сьогодні можете писати свої запитання нам на Viber. Його номер 098-009-9898. Ну що, трохи задовго вийшло у мене вступне слово, але проект новий, і мені хотілося познайомити слухачів, глядачів, хотілося про нього більше розповісти. Отже, давайте почнемо із вашого вступного слова. Тепер вам слово, пані Вікторія. Давайте почнемо з вас. Пані Ірино, дякую. Я перш за все хочу подякувати вам за цей формат, за той новий проект, який ви запроваджуєте, бо дійсно такий діалог, він є вкрай важливим, він завжди є вкрай важливим, а особливо важливим в теперішній час, особливо коли ми піднімаємо теми ідентичності, декомунізації, деколонізації, все те, що набуло особливої актуальності після повномасштабного вторгнення. Тож хай він буде, хай проєкт продовжується далі і буде таким майданчиком дійсно успішним, до якого можуть долучатись кияни, задавати запитання, висловлювати ваші власні думки, бо в Київській міській раді, Київська міська влада, ми, власне, в усіх процесах, які ми проходили, пан Олександр, я думаю, підтвердить це пізніше, це був непростий період, але плідний, від початку повномасштабного вторгнення. Ми такий діалог намагались вести і будувати цю роботу спільно з експертним середовищем, з громадськістю. А мені здається, що на питання, чому чи актуальною є тема національної ідентичності, пошуку, власне, нашої ідентичності у цей час, ну, відповідь є очевидною, і відповіддю є те, що наш ворог, він не тільки намагається відібрати у нас наші території, і та війна, яка є, за яку зараз, в якій зараз те, що захищають зараз наші захисники і захисниці, це не лише населені пункти і квадратні метри, кілометри. Це є наша ідентичність, наше право називати себе українцями, говорити власною мовою, знати, поважати і розвивати нашу культуру і наші традиції. Дякую вам, пане Олександре. Я ще раз дякую за запрошення на початок, на старт таких нових форматів. І відразу до вашого питання, дійсно, що таке ідентичність, що таке оце дерусифікація, декомунізація. Ну, по-перше, ідентичність – це пошук ідентичності, або, точніше, відновлення коріння ідентичності.
Це процес, який переживав багато народів, багато націй, багато держав. Це звичайні речі, тому що вся Європа була одягнута в імперські шинелі в 19 столітті. Хтось з них вибрався, хтось з них перетворив імперії на цікаві архітектурні споруди, як Британія, яка віддала все, що тільки можна, але при тому залишила все, що тільки можна. І одночасно з тим, бачите, ми так само проходимо цей період. Трошки запізненням хтось скаже, ну, але Білорусі передуще, наприклад, тому, можливо, не запізненням. Одночасно з тим, оці от поняття дерусифікації, деімперіалізації, це в цілому, насправді, процес, який складається з багатошарових таких от підходів, починаючи з того, що декомунізація, яка у нас в країні була провалена, насправді, в 2016 році, яку зараз ми, по суті, завершили, і міськрада приймала рішення по перейменуванню вулиць, які мали бути декомунізовані в 2016 році, наприклад. Ну, тобто декомунізацію пройшли ми дуже швидко в 2022-2023 роках, потім процес дерусифікації, зараз процес іде деімперіалізації, такий під законом про деколонізацію, достатньо таким, на мою думку, з терміном деколонізації, ці такі паскудненькі, чесно кажучи, тому що ну, не може Україна бути колонією Росії, якщо Україна дала їм писемність, релігію, культуру. От, то, власне, це величезні процеси. Процеси, які ми, по суті, зараз проводимо в дуже-дуже такі мінімальні хронологічні рамки. Майже для чого? В першу чергу скажу, що війна Путіна з Україною, вона розпочалася не з перетину кордонів, а з заявок Російської Федерації. Спочатку про оцінку братніх, небратніх, дружніх, недружніх народів. Потім про приналежність українців до Російської Православної Церкви. Тобто війна почалася насправді з тез, якими вони годували своє населення. І відповідно, щось з цього, перепрошую, гумусу залишилося в них місках, щось нам ляпало на вухо певну категорію населення у нас в Україні. Тому у нас процес він складний, але багато в чому він є турбулентним. І одночасно з тим, це процес, який на сьогодні ми маємо розуміти, є жорстким. Тому що якби він почався в грудні 91-го року, і зараз би не мали цих проблем. Але ж тоді ці всі покидьки, які, скажімо, було дві третини парламенту червоних, вони ж нічого не зробили в цьому контексті. Тому нам. Я би хотіла відрефлексувати стосовно того, що війна починається не з перетину кордону. Є дуже така популярна зараз фраза, що спочатку приходить балет, що спочатку прийшов російський балет, а потім російські танки. От і тут так само треба говорити і дискутувати про те, чи всі це усвідомлюють, що вплив культури ну настільки глобальний має наслідки. Ще хотіла зауважити, що от чому для нашого старту, для першого ефіру, ми обрали тему саме деколонізації. Справа в тому, що для нас, для команди Радіо Київ, це така своєрідна місія. Ми багато присвячуємо свого ефіру саме просвітництву, саме цим темам, опікуються цими темами у нас на радіостанції. Моя колега чарівна Ірина Ганах, вона зараз з нами теж долучається до нашої розмови. Іро, тобі слово. Власне, мені видається, що процес пошуку своєї ідентичності якраз лежить в полі відповідальності кожного з нас, кожного громадянина. І от, власне, ми запустили ці проекти, просвітницькі проекти, які зорієнтовані на подолання культурної амнезії. І от мені здається, що шлях цієї деколонізації, пошуку своєї ідентичності лежить в тому числі і в цієї площині, я дуже рада сьогодні знову ж таки долучатись до цієї розмови. І я дуже сподіваюся, що ми прийдемо до якогось спільного знаменника, як би це відбувалось, зокрема, в Києві. Дякуємо, Іро. Залишайся з нами на зв'язку. Будемо очікувати від тебе запитання і так само маєш змогу реагувати на все, що скажуть наші спікери. І знову ж таки... Так, у нас десь трішечки фонить, ну нічого, це техніка. Так само за форматом у нас передбачено, що далі мають йти за сценарієм, так би мовити, запитання від наших слухачів, від киян, які зареєструвалися. І у нас є на зв'язку Юрій. Юрій, чи ви нас чуєте і чи готові долучитися зі своїм запитанням, скажімо, нашим гостям сьогоднішнім? Я вас чую, дякую.
Прекрасно. Маєте запитання щодо декомунізації, доколонізації, ідентичності української? Ну, як сказати, запитання, коментар, чи що, так я сказав. Ну, це все правильний напрямок руху, тому що інакше не можна побудувати нову державу, незалежну державу. І якщо не відійти від всіх цих назв, від цього комунізму, в якому ми жили. От. І в цьому напрямку, в цьому контексті дуже важливо має, як на мою думку, питання благоустрою міста. Скажімо, я пригадую ще роки там 70-ті, Київ, столиця, який був весь у пітьмі. Світла не було, тільки трошки на Хрещатику було ліхтарів, і також і пару гастрономів, а далі, значить, ні гастрономів, ні їжі, ні світла не було. І за останні роки я помічаю, дуже відбувається, ну, особливо останні роки, Київ впорядковується, проводиться до порядку, дороги, тротуари, парки, сквери, навіть тут, біля мого будинку, де я живу, тут от, нещодавно був облаштований скверик чудовий, гарний. От, все це також важливо з точки зору і декомунізації, і Київради, Київ, що називається, облагороджується. Ну, ви знаєте, мені здається, що Київ в першу чергу реагує на виклики сьогодення. І буквально вчора на пленарному засіданні Київської міської ради ми виділили додаткові 1,5 мільярда гривень на підтримку наших захисників і ветеранів, як по програмі «Захисник України», так і по програмі «Турбота для підтримки ветеранів та їх сімей». І у нас була неймовірна кількість планів на 2022 рік. Звичайно, що повномасштабне вторгнення внесло корективи, те, що можна робити з урахуванням тих викликів, які є сьогодні перед столицею України і перед всією державою. Ми, звичайно, робимо, але набагато більше перетворень кияни побачать, я впевнена, після перемоги. Тому що основне сьогодні – це є перемога. І, звичайно, що підтримка життєдіяльності міста – це транспорт, це соціальна сфера, це заклади охорони здоров'я, заклади освіти – це все теж потребує і фінансування, і зусиль. Я хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, що ви можете писати свої запитання нам на Viber під час сьогоднішнього ефіру 098-009-98-98, його номер. Будь ласка, я буду озвучувати, гості мої будуть реагувати. Поки що ж запитання поставлю я. Олександр, от я до вас, продовжуючи тему ідентичності, скажіть, будь ласка, ну, очевидно, що поки маємо, типу, в Україні там певні проблеми із усвідомленням власної ідентичності. Без цього можна побудувати там щасливу і успішну державу? От є приклади, коли... Без ідентичності не можна побудувати державу в цілому, тому що держава – це не корпорація різних людей, об'єднаних заради отримання прибутку, скажімо, це суспільний договір, в першу чергу, який має бути покладений в основу держави. Тому, грубо кажучи, без ідентичності неможливо існувати в державі. Бо, наприклад, ну, всі скажуть, ну от подивіться, завжди мені як історику кажуть, от американці. Вибачте, американці дійсно проголосили свою державу, але в боротьбі з англійцями, в боротьбі з французами, а потім ще й громадянська війна. Вони з кінця 18-го по середину 19-го століття, по другу половину 19-го століття, вони виборювали свою ідентичність. І вони вже на початок 20-го століття вони казали, я американець, I'm an American. Все, достатньо. Їм не треба було пояснити, що він ірландського походження чи англійського. Вони створили свою ідентичність, яка зараз є однією з найміцніших і несе цінності європейські. Тому зрозуміло, що для України необхідно, вчергово скажу, зрозуміти, що нам в середині 20-го століття голодомором, геноцидом і Другою світовою війною нам, українцям, зламали хребет, наш національний хребет пам'яті. Ми ж з вами, по суті, не пам'ятаємо історії про наших прадідів, які воювали на фронті Першої світової війни. А для європейців це війна, яка була ось буквально перед Другою світовою. Вони всі пам'ятають, знають, фотографії мають, листи мають. У нас такого немає, по суті. Угу. І це означає те, що, на превеликий жаль, ми одна з тих держав, із тих країн, яка має величезну проблему з відновленням пам'яті. І часто ми сьогодні говоримо про те, що
ми відновлюємо пам'ять. Я розумію, як коли було голосування по вулицям в Києві, і як комітет пані Вікторії переглядав, ну, ці нові 400 назв, так? І ми відновлювали пам'ять, і ми розбиралися в цих нових іменах, пропозиціях. Часто це були люди, які, ну, ім'я, за яким стояло що? Інтернет стояв. Тому що ти дивишся, хто це, кого пропонують називати. І ти розумієш, що насправді люди турбуються, люди бажають відновити цю пам'ять відповідно до своїх внутрішніх архітектур. Так? І це складно. Ми не відновлюємо її, скажімо, користуючись нашими знаннями. Ми її відновлюємо зараз мозаїчно. Але разом із тим ця мозаїка, вона все ж таки нам дарує, ну, ранту, цю комплексність абсолютно. Ну добре, але пані Вікторія, чому, дивіться, починаючи з 2022 року, дуже такими хорошими, якщо не сказати шаленими темпами, у Києві відбувається перейменування. Чому знадобилася повномасштабна війна для того, щоб з мапи Києва зникла вулиця Московська? Чому? Ну, не тільки вулиця Московська, я просто перед тим, як відповідати на це запитання, доповню пана Олександра, я би навіть пішла далі в історії, в інший історичний період, наприкінці 17-го століття, та, здається, коли нас намагалась Російська імперія зробити єдиним народом. Українців, росіян і білорусів. Оце насаджувалось. Ця наша війна, боротьба за ідентичність, вона триває не з 2022 року, не з 2014-го, не з періоду Радянського Союзу, а вона набагато-набагато раніше почалась. І відповідаючи на ваше запитання, чи всі про ідентичність, про ситуацію, яка є, чи всі усвідомлюють, це і є відповідь у нас на запитання. Те, що Олександр говорив, що нам ламали хребет особливо болісно, ми це знаємо, розуміємо, в 20-му столітті, але це відбувалось і раніше. І це є однією із відповідей, чому з 14-го року по момент повномасштабного вторгнення не було такого успіху декомунізації, хоча вона проходила, вона тривала. Я вам чесно скажу, я готувалась до етеру, і я навіть цифри підготувала по перейменованим, якщо ми говоримо про перейменування, по перейменованим об'єктам. Говорячи про те, що сьогодні, відповідно до реєстру, в місті Києві 2845 об'єктів міського підпорядкування, вулиць, провулків, бульварів, площ. А з 2014 по 2021 рік було перейменовано 248 об'єктів міського підпорядкування. А за ці останні два роки, і я дуже дякую пану Олександру, він очолював у нас експертну групу, без них ми би точно так не впорались, йому і всім експертам, які працювали, ми перейменували 359 об'єктів. Тобто більше, ніж за попередні 7 років. За два роки, бо на то є запит. Зараз, на моє переконання, і це те, що я чую від друзів, від знайомих різного віку абсолютно, від киян є величезний запит на вивчення історії. Не тієї історії, яку викладали і яку пропагували в радянський період, а з викривленими фактами, з нав'язуванням власних наративів, а справжньої історії і повернення тих імен, які є. Тому зараз ми говоримо і про величезний такий сплеск української культури. Прямо зараз в Українському домі триває виставка Алли Горської шестидесятниці. Всіх принагідно запрошуємо. Це навряд чи можна було, мені здається, і такий шалений успіх цієї виставки, навряд чи можна було уявити ще 5 років тому. Ну, власне, так. Тобто є, мені здається, що цей успіх, він пов'язаний із запитом людей, із розумінням людей. Вулицю Московську, ми перейменували Московський міст, Московську площу, Московський проспект, а я дуже добре пам'ятаю, коли ініціювала перейменування вулиці Московської, 16-й чи 17-й рік це був, тоді був спротив місцевих мешканців.
вони більш поважного віку, вони народились і прожили в Радянському Союзі, вони не розуміли, чому це треба робити, і була підтримка частини депутатського корпусу цих мешканців. І я дуже радію і тішу, що сьогодні, незважаючи на те, що дійсно ми кожен п'ятий об'єкт перейменували в місті Києві, і так це створює всім, повірте, не тільки киянам незручності. Це і нам з Олександром, і всім створює незручності, але давайте звикати, давайте вивчати не нові назви, а ті нові імена і видатні постаті і сторінки української історії і київської історії, бо все ж таки ми намагаємося, щоб більшість цих постатей була пов'язана з історією нашого міста. Так. Я просто приб'ю. Знаєте, наскільки класно, коли я приїжджаю в Київ, їду і в Казівники. Вулиця Гетьмана Скоропадського, потім з'являє на іншу, дивлюся, Міхновського. О, Звіринець, ти їдеш і ти, я просто чесно кажу, як історик, як громадянин цієї держави, я кайфую, коли не бачу назв, які мені абсолютно чужі. І назви, за якими, от просто от ці, кажуть, навіщо перейменувати, така волокіта. Друзі, російський окупант зайшов на нашу Донеччину, Луганщину і Крим по тих вулицях, які ми сьогодні перейменовуємо. Вони коли заходили туди, вони бачили, о, так Леніна, у нас теж Леніна. Що тут інакше? Та один, сама Хрущовка? Та, та. Так, все про перейменування і нові назви київських вулиць знає Ірина Ганах. Вона ось уже, Ір, поправ мене, якщо вже більше року готує проєкт, який виходить в ефірі «Київ.ФМ» і має назву «Назва має значення», саме про те, на честь кого називають, отримують вулиці нові імена. І якраз Іра хоче долучитися запитанням або коментарем, давайте її послухаємо. Так, друзі, я би особисто хотіла вам подякувати за вашу роботу на шляху перейменувань столичних вулиць, бо як мінімум на Київ.ФМ я та людина, яка найбільше працювала з цією інформацією, і я для себе насправді відкрила величезний дивовижний світ українських історичних постатей, як мінімум, історичних назв. І я ще раз сподіваюся, що так само це відкрили для себе і наші слухачі. В той самий час ми бачимо, що все ще залишається дуже багато людей, які не розуміють, для чого, чому. І я думаю, ця тема була запланована в розмові цього ефіру, але зараз знову в публічному обговоренні виникло питання щодо присутності постаті Булгакова в київському просторі. І ця тема неодноразово підіймалася вже. І дуже часто з суспільством говорили про те, чому це ім'я важливо, як мінімум, з топонімів прибрати, але все ще ці дискусії виникають. На ваш погляд, як в сьогоднішніх умовах потрібно комунікувати з суспільством? Чи це має бути, ну я не хочу сказати, насильницьке нав'язування, так, що ми забираємо музей, перейменовуємо вулицю, все, Булгакова у нас немає, бо все ще є дуже багато людей, для яких це рішення не зрозуміле. Як ви бачите цю комунікацію з суспільством? Дякую, Іро. Будь ласка, реагуйте. Дякую дуже і дякую вам за висвітлення, за історії, за розповіді про тих постатей, про нові назви міських об'єктів, бо то дуже важливо розуміти, чому міські об'єкти носять цю назву. Олександр не дасть мені сказати неправду. Я була тією людиною, яка приходила на засідання експертної ради в 2022 році і говорила, що постать Булгакова, власне, перейменування вулиці Булгакова, варто було би відкласти, бо є ті назви і ті постаті, які, вочевидь, не мають бути на мапі Києва. Ми розуміємо, що вулиця Пушкіна, площа та вулиця Льва Толстого, ну, не мають абсолютно жодного відношення до столиці України. І абсолютно правий Олександр, що не тільки ворог заходить і проїжджає танками потім по цим вулицям, а потім це є приводом зробити нас одним, робити нас, поширювати цю брехню про один народ, говорити, що ми йдемо захищати російськомовне населення, ми йдемо захищати наших пушкіних ленінів в українських містах. Щодо постаті Булгакова, мені здається, тут
Я би зробила таке невеличке зауваження. Дійсно, було багато дискусій. Але, на моє глибоке переконання, Український інститут національної пам'яті перед тим, як оголошувати, опублікувати цей висновок, мала би бути ширша дискусія по цим по таким постатям. Тому що зараз суспільство розділилось на тих, хто підтримує. Ми не говоримо про заборону, да, підтримує і вважає, що Булгаков несе в собі імперські наративи, і тих, хто цього категорично не бачить в їх творчості. У вас я особисто багато знайомих з другої категорії? В мене ні. В мене, наприклад, ця моя фейсбучна стрічка, вона за те, що Булгаков ненавидів українців. Ні, у мене багато знайомих, які розділяють і одну точку зору, і іншу точку зору. І я можу сказати, що це освічені люди, які багато вивчали історію, які знають і читають її. Мені дуже шкода, що не було більш широкого експертного обговорення. Тому що є ситуації, знаєте, мені це нагадує іноді, пам'ятаєте, казни в мультфільмі радянському, поганий приклад в цій темі, але казнити не можна помилувати. Де поставити кому? Та? У нас дуже складна історія. І треба в окремих ситуаціях треба розуміти, що от поставити кому – це не є виходом. Треба дати розуміння суспільству і аргументи суспільству достатні для того, щоб, ну, принаймні, більшість прийняла цю думку. Мені не вистачило в роботі Українського інституту національної пам'яті, не вистачало комунікації з громадськості, бо її не було. З 2022 року єдина комунікація – це коли ми прийняли рішення. Якщо, принаймні, Київська міська рада, ми комунікували на етапі прийняття рішення, коли вже відпрацювала експертна група, прийняла власні рекомендації, ми на цьому етапі працювали з киянами, то Український інститут національної пам'яті, на превеликий жаль, цього не зробив. Мені дуже шкода, що не була залучена музей Булгакова, це є філією музею історії України, що вони не були залучені до цієї роботи як власне науковці, бо музей це є і наукова інституція. І от перша така дискусія широка, вона мала бути саме експертною. І було б дуже добре, бо такі питання, мені здається, зараз мені прикро спостерігати, і що це питання, воно роз'єднало киян. Хоча насправді задача цих процесів, так, коли ми говоримо про національну ідентичність, знайти ту формулу, яка би об'єднувала їх, коли всі би отримали відповіді на запитання, чому так. І постать Булгакова є складною. Він жив в складний період, і вона не є однозначною абсолютно. Дивіться, наскільки я знаю, за моєю інформацією, то сам музей вже він трансформується. Так, там уже експозиції є, там про визвольний рух, якщо я не помиляюся. Ось питання тільки ж в назві. Питання в назві. Музей, так, музей дійсно, музей змінив експозицію. І всіх, звичайно, всі охочі можуть піти подивитись і знову ж таки оцінити і сказати, чи достатньо відповідей музей дає на ті запитання, які сьогодні є. Але, ви знаєте, мені у нас, на превеликий жаль, от висновок несе в собі імперські наративи, багатьма людьми читається як автоматична заборона творчості. Бо живемо в такий буремний час. І мені дуже шкода, що ми говоримо так багато про Булгакова, а не було такого інформування про висновок Українського інституту національної пам'яті щодо Петра Чайковського. Бо Український інститут національної пам'яті раніше прийняв рішення і рекомендував консерваторії змінити назву, принаймні відмовитись від імені Чайковського. І для мене виглядає трохи абсурдним, коли консерваторія, яка розташовується на Майдані Незалежності, де прощаються з українськими героями, з тими, хто віддав життя за свободу і незалежність, знаходиться вищий навчальний заклад, який носить ім'я російського композитора. І це такі теж подвійні стандарти, коли вони не виконують музику Чайковського, а ім'я носить консерваторія. Це би питання теж прояснити. Тобто є багато складних питань сьогодні.
Абсолютно багато. І я просто додам, що є такі випадки, коли я ще в 22-му році про це говорив, про те, що є випадки, які будуть потребувати розміщення конкретних об'єктів, так би мовити, в буфер, в карантинну зону. І от після перемоги громадяни наші скажуть, чи можуть вони жити без того чи іншого діяча, який розміщений, грубо кажучи, в цю культурну карантинну зону. Це перше. І до таких випадків ми можемо віднести Булгакова, ми можемо віднести ту саму Ахматову, ми можемо віднести ще низку, цілу низку людей, імена яких ще залишаються на вулицях. Але тут момент такий, що, на превеликий жаль, ми вже говоримо з вами не про декомунізацію, де видно, хто є хто. Ми говоримо не про дерусифікацію, де теж дуже видно. Ми говоримо про поняття деколонізації, яку правильно назвати деімперіалізацією. І тут є складність, тому що переважно це емоційний фактор. Якщо закон про декомунізацію говорить, якщо людина посідала пости, там мала співпрацю з органами, з репресіями, тут все нормально, так? Зрозуміло. Якщо людина не має стосунків до України і на честь цього художника другого ешелону названа якась вулиця, ну до чого тут? Так? А от з деімперіалізацією дуже складно. Ми маємо зрозуміти, що за хвилею, наприклад, зняти Булгакова, піде друга хвиля зняти Гоголя. За хвилею зняти Гоголя піде третя хвиля зняти пам'ятники, а їх дуже багато, академіку російському, Тарасу Шевченку. І оце питання, яке мене турбує як громадянина. Та? Бо потім ми перейдемо, ну, легко забороняти, легко діяти, як росіяни діють. Я свого часу поставив багато пам'ятних знаків, хрестів, пам'ятників до повномасштабної. Зокрема, два з них були в Мангуші, це місто під Маріуполем, хрест в пам'ять загиблих, будь-яких війн, і пам'ятник там стояв в Сагайдачному. А в Маріуполі ми поставили пам'ятник Святославу. Ну, Святославу пам'ятник просто знищений артударами був. А там вони в Сагайдачному цей хрест знесли разом із меморіалом Голодомору. Приїхали і перше, що вони зробили. Тобто вони ці стовпи пам'яті прибирають відразу, бо у них є все своє. Ми ж не азіати, ми цивілізовані люди. Ми маємо з вами зрозуміти, що Україна була не імперією. В 19 столітті ми були імперією. І коли в Європі всі зрозуміли, що людина, яка розмовляла німецькою, була громадянином Австрії, але є Ференцом Лістом угорцем, це питання для Європи зрозуміло. Тільки Росія не може розуміти, що все, що було в Російській імперії, це не є російським. З іншого боку, інакше скажу так, що у нас, здається мені, дерусифікація і деімперіалізація – це процеси, які мають теж територіальний вектор, тому що щось я не бачу, щоб хтось поспішав на честь Франца Йосипа чи Марії Терезії на Західній Україні щось прибирати. І я просто про це мовчу. Знаєте, але ж справедливості ради, там же теж імперія. Так, долучається і Юрій. У Юрія прізвище ще й Суворов. От і Юрій хоче поставити питання, і наша Ірина Нормальне Ганна. Українське прізвище. Да, от, да. Не Суворов вже ж. Пане Юрію, ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка. Ну, якщо російське, то Строгов було б, Строгов. Українське, вже Суворий, Суворов. Так, щодо прізвища. Угу. Ну, питання, взагалі, дуже потрібна ця розмова, все це дуже важливо, важливо і має велике значення для того, щоб дійсно була і розуміння, в якій ти країні живеш, і громадянин, якої країни ти є, щоб історію знати, і все це розуміти. Але все-таки я повертаюся до того питання, що я сказав, що дуже важливо для декомунізації, для деімперіалізації, щоб ми жили в такому красивому просторі, де легко дихається, де ти відчуваєш дійсно, що ти от громадянин цієї країни, що ти громадянин цієї, що ти мешканець цієї столиці або цього міста, де все чисто прибрано,
все блищить. Де парки, сквери, театри, грають спектаклі, там на майданчиках грає музика. Тобто, що ти вийшов із тої темряви, із тої, значить, я знаю, такої якоїсь зашореності, як ви сказали, такого радянсько-комуністичного буття. Що ти живеш у вільній, щасливій країні, навіть незалежно від того, що зараз тут іде війна. Хоча іде війна, але все-таки ми повинні відчувати, ну, якийсь от час є між тими тривогами, тими ракетними обстрілами, щоб людина все-таки відволікалась і вийшла на вулицю, вийшла у двір і побачила, цвіте вишня там, цвіте якесь дерево, красивий сквер, красивий парк. Що ти, якщо ти поїхав за кордон, то тобі кажуть, о, хтось каже, там якийсь іноземець каже, о, я був у Києві, там у вас так гарно. Ну, взагалі так всі. Пане Юрію, ви, я бачу, довго можете розповідати про Київ. Пане Юрію, дивіться, довго можете розповідати про Київ і як, яке це класне місто. Але давайте, питання маєте, сформулюйте запитання, бо дуже мало у нас ще, у нас буквально там 12 хвилин залишилося. Ну, запитання зараз дуже багато говорили про Булгакова, то я просто хочу сказати свою думку, що, в принципі, Булгаков, його творчість, особливо, скажімо, ну, «Собаче серце», скажімо, там от така виступна, я б сказав, явище таке, як шариковізм і швондерізм. Це питання ментальності, питання навіть свідомості і питання, як сказати, ну от і сьогодні ми маємо боремося з чим, з цим швандерізмом і шариковізмом у всьому, в нашому житті, починаючи від побуту дрібного і закінчуючи верховними. Добре, ми вас почули. Ми вас почули, пане Юрію. Дякуємо вам за вашу думку. Будемо реагувати. Ну, ще раз, мабуть, треба сказати, що є для міста зараз пріоритет: це військо, це перемога. І те, що говорив пан Олександр, що стосується імперського періоду, то це непросто. І ми точно не маємо робити так, як робила радянська влада. Ми старий мір розрушимо, ми новий мір построїмо. Це точно потребує вивчення, бо є постаті, абсолютно погоджуюсь з паном Олександром, бо так само ми можемо зараз розглядати і російськомовну прозу Тараса Григоровича Шевченка, і Гоголя, і Тичину, і Сосюру, і де ми завершуємо. І, безумовно, треба враховувати той історичний період, в якому жили, творили постаті, і розуміти, що відбувалось. Бо дуже легко давати оцінки сьогодні, зараз, коли є Україна є незалежною, коли, хоча ми боремося, важкою, великою ціною нам ця незалежність наша вдається, але тоді був абсолютно інший період. Так, ну, я, дозвольте, прокоментую те, що пан Юрій сказав, коротко дуже. Дуже важливо, коли у тебе форма внутрішня збігається з формою зовнішньою. Безперечно, про благоустрій мого улюбленого, тисячолітнього, золотоверхого, богорятівного стольного граду Київ. Тому що, подивіться, наскільки є цікавим, але ми не помічаємо, що навіть в совєтський час все маркувалося дуже-дуже, скажімо, простими речима. Магістралі, площі, назви. Герої, яких ми не знали, героїв, які вони придумали, художники, які народжились і жили і помирали в Сибіру, але чомусь вони опинялися в нашій столиці, все навіяло нам комплекс меншої вартості. Але навіть при тому совєти ухитрилися: пам'ятник Прясовській раді, арка, потім дом, музей Леніна, потім площа Октябрьської революції, потім Бесарабка з Леніним, потім площа Льва Толстого з найбільшою вулицею. Магістраль заповнена. Бачите? Тепер нам головне, мені здається, що киянам і в цілому громадянам України, щоб Київ не загубив оці магістральні ідеологічні і дійсно їх переосмисливши. Тому треба все робити. Все зовнішнє, внутрішнє. Так, ну слухайте, ну під завершення нашої розмови у нас і коментар під трансляцією, і запитання на Viber, і запитання від Ірини Ганах, колеги нашої. Давайте послухаємо Іру, і далі будемо вже реагувати на запитання людей, які нам пишуть. Іро, слухаємо тебе. Шановні друзі, я ще також хотіла поговорити про деколонізаційні процеси. І тут я хочу зацитувати статтю Данила Судини, кандидата соціологічних наук, де він говорить в своїй статті про те, що
Деколонізаційні процеси зводяться до розбудови модерних інститутів, адже це, мабуть, спільна риса всіх постколоніальних країн. Імперії по собі залишають інституційну пустелю. То, власне, яка ситуація зараз в Україні з розбудовою модерних інститутів? Ми величезні надії покладали, напевно, на Інститут національної пам'яті, але пані Вікторія зазначає, наприклад, про брак комунікації з боку цієї інституції. Як ви бачите ситуацію сьогодні з розбудовою модерних інституцій в Україні? Дякуємо. Та, ну що сказати, Антон Дробович, військовослужбовець, директор інституту, а багато військовослужбовців там. Зрозуміло, що інститут покладає величезні, скажімо, рішення, і це зрозуміло, але одночасно просто маємо зрозуміти, що інститут – це є установа, ну, скажімо так, заполітизована. Довгий час намагалися певні політики гратися, чий це має бути інститут. Однозначно скажу, що я свого часу балотувався на посаду голови інституту, от, і мені сказали, знаєш що, а ти хочеш, щоб тобі приходило 1000 звернень щоденно? Я кажу, не хочу. Я кажу, а це можна влаштувати. Ви розумієте, ці речі насправді пов'язані з великою політикою, це раз. А друге, ну, у нас, я розумію, що, дивіться так, нас небагато, українців небагато. Нас менше, ніж французів, менше, ніж німців, менше, ніж росіян. На кожного українського історика припадає 5 російських істориків. Це просто арифметика. І тут теж наші інституції розвиваються, і їх багато. А от про інституції більше, мабуть, питання до пані Вікторії, бо у нас же ж є плани і музей окупації, і музей революції. І тут треба помічати. І друга черга музею Голодомору. Ну, насправді, я дуже сподіваюся, що ті проблеми, які в комунікації зараз є, і це стосується Український інститут національної пам'яті в першу чергу, але так само є Міністерство культури та інформаційної політики. Так само є у нас неймовірно активний музей історії Києва, але я пропустила, але я останнім часом за ці 2 роки я не особливо чую великі потужні проекти від Національного музею історії України, який мав би бути зараз флагманом, бо є величезний попит. Що стосується інституції, то дуже хочеться, щоб все ж таки при формуванні, при призначенні керівників дійсно оця державницька позиція, державницьке значення цих інституцій було враховано. Ну і тут, відповідаючи так само на запитання, коли ми щось забороняємо, демонтуємо, що ми створюємо. Уже 10 років місто Київ чекає, і Україна чекає на появу музею Революції Гідності. Друга черга, зрозуміло, що останні 2 роки вони внесли корективи, але з 14-го по 2022 рік особливого поступу такого, щоб відчули всі і знали чітко про плани, ми цього не побачили. Ми чекаємо на другу чергу музею історії Голодомора. А щодо того проспекту, тієї перспективи, яку пан Олександр згадував, то Леніна вже немає. Музей Леніна перейменований. Я думаю, що багато киян вже забули, що український дім був музеєм Леніна. Арка Площа Комсомола чи що була європейська площа? Я теж не пам'ятаю. Знаєш, європейська історична назва, яку повернули, але я приїхала в Київ в 98-му, це вже була європейська площа. Європейська, так. Але вона носила в радянський період. Чи Комсомола, чи, я перепрошую, теж просто. Період іншу назву. Ну і Арка Дружби Народів уже майже два роки, як і Аркою Свободи Українського народу. Тобто ми дуже формуємо коротко. Інститут національної пам'яті рекомендував знести. Можна це знести чи ні? По-перше, це рекомендація. По-друге, зносити сьогодні треба уже не Арку Дружби Народів, а Арку Свободи Українського народу. Ця композиція, коли ми говоримо в тому радянському розумінні про Арку Дружби Народів, ми говоримо про три елементи, три складові елементи. Це брати, які
впали в 2022 році, які демонтовані. Це композиція «Переяславська рада», яка тимчасово усунена з публічного простору і яка, власне, підлягає демонтажу, але весь цей комплекс є пам'яткою. Ми дуже чекаємо на рішення Міністерства культури та інформаційної політики. Це щодо швидкості реагування на процеси. Щодо виключення цього об'єкту з реєстрів. А арка, власне, із цих, якщо дивитись на арку, прибрати другий цей компонент, то які наративи несе арка свободи українського народу, яка має форму веселки? Музей Леніна ж не зносили? Його перейменували, і на сьогоднішній день уже мало хто згадає, що це був музей, власне, Леніна. Так, шановні гості, експерти, 2 хвилини у нас є. І у нас я хотіла би зачитати, от у нас є коментар якраз на завершення. Анастасія нам пише, комунікації з суспільством не вистачає. І я впевнена, якщо б комунікація була побудована, розподілу в суспільстві не було б. Незрозуміло, на що саме реагує Анастасія, але от давайте на завершення. Про комунікацію і про розподіл, діалогові майданчики є на сьогодні для того, щоб не було цього двох думок щодо, не знаю, Булгакова чи інших таких острих питань? Діалогових майданчиків, напевно, багато не буде. Перше, це має бути експертний діалоговий майданчик. В першу чергу, це коли приймаються такі складні рішення, їх мають приймати фахівці. Ці рекомендації мають приймати фахівці. А друге, те, що стосується діалогу з громадою, з громадськістю, з киянами, то ще раз дякуємо вам за ваш проєкт. Я дуже сподіваюся, що такі теми ви будете підіймати і надалі, такі актуальні, гострі, неоднозначні інколи теми, і що цей діалог буде продовжуватися, що до нього будуть долучатися якомога більша кількість людей, щоб знайти для себе відповіді на запитання і, власне, потім уже приймати спільне рішення, бо маємо бути об'єднаними. Скажу, на жаль, в демократичному суспільстві часто комунікації неможливі, тому що заходиш в соціальну мережу і бачиш людину, яка була свого часу спеціалістом, фахівцем, експертом в нафті, потім в газі, потім в медичній реформі, в силовій реформі, потім у війні, в стратегії, в контрнаступах, тепер це фахівець з вулиць. І коли, знаєте, були скандали, чому у вас так мало козацьких полковників на вулиці? Ось цей. А інші кажуть, а чому так мало медиків? Цей, 20 секунд. І от, власне, комунікація – це важливо. Але, знаєте, щоб це не був балаган, і треба довіряти все ж таки тим органам, які несуть відповідальність. Оце основне слово – відповідальність. Іро, а ти знаєш, що таке хронометражі, як важливо на радіо вчасно закінчити, тому не дам тобі підсумкового слова. Подякую гостям. Вікторія Муха, депутатка Київради, голова постійної комісії з питань культури і чого ще, пані? Туризму, суспільних комунікацій. Олександр Алфьоров, історик, офіцер ЗСУ. Сьогодні були спікерами нашого пілотного проєкту Community Talk. Я дякую всім, хто долучився, шукайте нас, будь ласка, на соціальних сторінках, реєструйтеся на наступні ефіри. Я всім дякую, хто дивився, слухав, і до побачення. Істина не народжується в супер.